Тавро – старший брат, який росіяни часто використовували щодо українця, вже остаточно знято. Натомість ми отримали сердечну сестру – Польщу. Так нещодавно сказав посол України в Польщі Андрій Дещиця. Західна сусідка з першого дня підступного російського вторгнення активно нам допомагає. Згуртувались усі – польські урядовці, відомі люди, звичайні поляки та українська діаспора допомагають українцям пережити скрутні часи. Як виїхати до Польщі на час війни і на що там розраховувати українцям, Лада Донець розкаже. Якщо ви місцем для прихистку обрали Польщу, перш за все треба дістатися польського кордону. З пошуком попутника допоможе бот в Телеграмі «Нам по дорозі». Аби в'їхати до Польщі, достатньо закордонного паспорта, ID-картки, свідоцтва про народження дітей. Приймають навіть з документами, у яких сплив термін дії. Важливо, щоб польська прикордонна служба внесла дані про перетин кордону. Від кордону ходять безкоштовні автобуси до вокзалу в Перемишлі. Там, за даними Укрзалізниці, всіх біженців зустрічають волонтери, дають їжу, воду та консультують. Блогерка з Вроцлава Людмила пише, після перетину кордону у приймальному пункті можна переночувати. З реєстрацією ж юристи радять не поспішати, оскільки на це є час. Спочатку краще відпочити. В Польщі нас приймав поляк на ім'я Петер в своєму домі. Він каже, що він дуже радий допомагати українцям та хвилюється щодо ситуації в країні. Нас розмістили в двох кімнатах, та ми мали все необхідне. Все, що треба для гігієни, добре харчування та комфорт. Марія Скнар разом з мамою та меншим братом виїхали із Запоріжжя та зупинились у невеличкому містечку Любань. Все – і транспорт, і житло – знайшов польський волонтер. Якщо ви плануєте осісти в Польщі, то можна зробити номер ПЕСЕЛЬ. Це аналог нашого ідентифікаційного. По ньому можна потім отримати медичні послуги, соціальні виплати і влаштуватися на роботу. А дітям – піти до школи чи до дитсадка. Отримати ПЕСЕЛЬ можна у міських та районних адміністраціях. Присвоєння цього номеру для українців безкоштовне. Вся інформація щодо його отримання на офіційній сторінці польського уряду. Отримала номер ПЕСЕЛЬ і наша землячка Анна Коваль із Зеленодольська. Жінка разом із дітьми виїхала до Вроцлава. Живе тут вже кілька тижнів. За цей час сім'я оформила тимчасовий захист. Наразі уряд надає разово 300 злотих кожному, хто приїхав до Польщі після 24 лютого, підтвердив наміри тут залишитися та оформив номер ПЕСЕЛЬ. Також Анна подала заявку на отримання щомісячно 500 злотих на дитину. Ті, хто збирається до Польщі, будь ласочка, їдьте, забирайте своїх діточок. У Польщі дуже гарно зустрічають. Слава Україні! Анна розповідає, молодша дочка цього тижня вже пішла до школи. Уже понад 100 тисяч дітей з України записані до польських закладів, а старша продовжує вчитися онлайн в українському університеті. Щодо роботи, то жінка працює віддалено в Україні. Чимало вакансій і в Польщі. Якщо в українця є ПЕСЕЛЬ, то можна законно перебувати в Польщі протягом 18 місяців і так само законно працювати в країні. Знайти роботу в Польщі можна в Державному центрі зайнятості. Номер телефону 19 524. Працює служба з 8 до 18 в робочі дні. Чимало вакансій є й на сайтах з пошуку роботи. Найпопулярніші вакансії для українок – швачка, вчителька та продавчиня. Для чоловіків – будівельники, електрики, машиністи. Я думаю, що всі нормально встроїлися, всі все хорошо, по крайній мірі, то, що пишуть мені в дірек мої читателі. Я також буду здесь працювати. Не буду збирати гроші на будівництво дому, буду заробляти собі на оплату квартири. І я думаю, що ваші услуги будуть теж здесь востребовані. Ті, хто робить манікюри, це молва розлетиться швидко, і тому потрібно приїжджати і одразу починати працювати, іскати роботу. Олександра – українська блогерка з Дніпра. Вона з маленькою донькою нещодавно теж приїхала до Польщі. Зупинились у місті Щецин, біля кордону з Німеччиною. Язик дуже зрозумілий, ми друг друга розуміємо. І поляки просто умнички, вони такі учасливі. Прямо йдуть нас за руку, беруть і проводять куди треба. В общем, дуже приємні люди, дуже приємна країна. Селитися краще подалі від великих міст, радять волонтери. Так легше знайти житло і воно вийде дешевше. Оголошення про здачу квартир чи кімнат у різних куточках Польщі можна знайти на цих сайтах. У середньому місяць оренди коштує 2 тисячі злотих. Це 12 тисяч на наші. Однак надають поляки і безкоштовний нічліг. Вам можуть підказати, де є безплатний ночлег в Щецині. Да. Туда беруть на перше время безплатно, у кого нет вообще никакого жилья, у некоторых нет денег, потому что некоторые приезжают с чем ушли, с одной сумкой, с тем приехали. То есть они там могут жить и не сутки, а и дольше, да, пока не найдут? Пока им найдут какое-то жилье. Некоторые поляки берут к себе домой, то есть поляки, они создали такой список, что кто хочет к себе домой взять, допустим, два человека, три человека, кто сколько может.
Потом предлагаю, допустим, хотите, пойдите туди, тим людям поживіть. Ніхто не говорить сроки. Офіційна інформація для українців на сайті, який ви бачите на екрані. А номер плюс 48 222 309 900 – це цілодобова гаряча лінія для українських біженців українською. Лада Донець, Open News, телеканал «Відкритий».